ми вже зустрічалися попередньо з вами, можливо, хтось не був на цій зустрічі. Тому я вам всім перше дякую за те, що ви разом з нами, за те, що ви відгукуєтесь. Звичайно, що ми дуже добре розуміємо, яка у вас є біль, яка у вас на серці рана, але в той же час ми повинні про це знати, ми повинні спілкуватися. І пройшовши певний термін з того моменту, як ми з вами зустрічалися, в тому числі підтримуючи ініціативу громадської обласної спілки, ми приїхали для того, щоб почути, чи щось міняється ситуація з тими питаннями, з якими ви говорили, почути вас. Також з чим ви зіштовхнулись протягом цього періоду, з моменту, як ви втратили своїх рідних на війні, і по можливості відповісти на всі запитання, які будуть виникати у вас. Андрія Попавича з Рожнятова. Я з ним не проживала. Я одружена СМТ Брошнього саду. У нього є дружина офіційна, яка з ним від 17-го року не проживає. Спочатку на воєнкоматі після похорону сказали мені взагалі віддати орден. А то, що мені вручили на похорон, бо я офіційна жінка, але є на похороні, і взагалі не буду в Україні. Потім з Франківського воєнкому вони сказали віддати все мені. Карточку зарплатну, ордена. До одного ордена паспорт є, до другого немає. І тепер жінка претендує на ті виплати, і на хату, і на план. Бо батько воювавши в АТО, йому дали земельну ділянку. На виплати я розумію, що я не можу претендувати, бо я повнолітня, дієздатна, що я не була на його утриманні. Але я вже казала на воєнкоматі, нехай ці гроші переведуть на ЗСУ, на інтернат. Тільки не чужі людини, вона дійсно з ним не працювала, нічого не робила. Так. Тут, які є присутні люди, ми не можемо самостійно прийняти якесь рішення щодо здійснення, щодо виплати з державного бюджету. Так? Є певна процедура, є певний перелік документів і є певне прописано, хто має право претендувати на дані гроші. Серед тих осіб, які є, якщо вона була офіційна дружина, так, вони не були розведені, то ми ніяк не зможемо зробити то, щоб її не надати кошти. Тобто вона офіційно претендує на дані кошти. Так, на СУСУ. Так, це в нього немає, дітей більше при мене немає, бо брат не загинув. Це лишається вона одна. Ну, я вам пояснив. В законі написано перелік осіб, які претендують на отримання одноразової грошової допомоги. Дружина, батьки, діти, неповнолітні, які не створили свої сімейні. Якщо ви, ну, вона є офіційною дружиною, вибачте, ми нічого не зробимо. Вона в Рожнятівському воєнкоматі давав міну. У Закарпатській воєнній частині давав мій. Всім побратимам з бригади він давав мій номер. Якби він знає, ну... Ну якби, бачите, оце саме ключове слово, якби. А якби не відбулося, вона є офіційно дружина. Давав, я це розумію, у нас не димки вирішили. Але чисто по законодавству ми не зможемо зробити. Добре, на що я можу претендувати? Прошу. Ну що я можу, на що я можу? Що я можу взяти для себе? Може якісь пільги? Що я можу взяти? Нічого не можу. По законодавству нічого. Тобто ви є повнолітня дочка, у вас є своє. На виплату його заборгованих коштів, заборгованої зарплати. Тому що карточка, ви писали заяви, ви це. Ну це ви можете, тому що там претендують і повнолітні, і неповнолітні діти. Так само. Так. Дружина, тоді йдуть діти, повнолітні, неповнолітні, а якщо немає дружини, дітей, вже тоді батьки. Така по чергові став. На ВПО. Син загинув, але захоронили тут. Моя невістка. У мене такі питання. Посвідчення членів сім'ї должно бути одне чи ще одне? Должно бути чорне. Неодноразові звернення не тільки з Калузького району, у мене вже із Бурщина дзвонили з Галича. Скажіть, будь ласка, що з чорними посвідченнями є? По закону, давайте я перше вам скажу, по закону ви претендуєте і маєте повне право отримати посвідчення як і сіре, так і чорне. В разі, якщо військовослужбовець помирає під час проходження військової служби. Тобто це може бути і строковий, і хто-небудь. Сіре посвідчення під час виконання обов'язків військової служби. Сіре посвідчення дає право на пільги, так само як чорне. Сіре дає доплату до пенсії.
Сіре дає право на отримання путівок і так далі. Тобто воно є більш вагоме, воно є більш таке. Така ситуація, ви мою ситуацію знаєте, що в мене ще суд не закінчився. От я дзвонила тепер до адвоката, до прокурора. Сказала, що у них тепер більші проблеми, що вони не мають коли рішати мої проблеми. І посвідчення мені не дали, грошову допомогу не дали. Діти до школи, все платно, бо навіть ніхто не вчитує, що то. Ще дочка в нього хвора. І то так, якби він не був від 14-го року, він був там і все таке вийшло, я... Ну так нічого не взагалі. І в нас з району ніхто теж не вчитує, аби подзвонили, аби сказали, або десь закликали, або десь щось сповістили, то з Пасково ОТГ мені дзвонять. А з Жнятівського ні. До Рожнятівського? Ні. Там не можемо знати, так, але вони дали пакет документів. Вже ми пройшли всі, що могли, десь говорили з кимось, де то було зрозуміло рішення одне, що тільки судове рішення. Тому так, чекаємо. Так, тому в вашому випадку тільки, можливо, суд не прийме рішення. Тільки посвідчення теж не можуть дати. Ми не можемо дати, тому що для того, щоб отримати посвідчення, є певний перелік документів. І в тому числі і судово-медичні експертизи, і ВЛК. І що в ВЛК написано, якщо написано так, що соціальні... Відьте, мені той прокурор дзвонить і каже, що то є посвідчення дати, то не обов'язково судового рішення. Посвідчення, раз він там був би, маєте посмертно, де він загинув, що було, і в нього мають віддати по посмертно. Дивіться, щоб видати посвідчення члена сім'ї загиблого, найперше має бути постанова ВЛК, військово-лікарської комісії, висновок про причину смерті. Загиблого. В будь-якому випадку має бути постанова ВЛК військово-лікарської, щоб її отримати, мусять бути всі оті первинні документи. Але якщо мова про харчування, я думаю, що там би проблем не мало бути, тому що я знаю, зараз беруть хлопців, наприклад, на службі, приходять родичі, дають довідку, що людина була призвана на службу, і тоді дитинка харчується безплатно. Я думаю, що цим питань немає. І нас збирають на стерк. Я пішла в Зборівчиську сільську раду, каже, не такого. Бачите, ви звернулись до нас з Івано-Франківськ. З часом, але ми зробили. Син є на стелі пам'яті, проводить дзвін пам'яті, я вас буду дзвонити, ми вас запрошуємо, щоб ви приїжджали, бо ми шануємо всіх. Нам незалежно від того, чи є квартир, чи немає. Помогти зараз, в даний момент, рішення суду, ми вам не можемо. Я говорю так. Ну, так мені дзвонили. Дякую.